Ой, то, як ті комуністи були, то гонення було на гетих. Ікони люди ховали у хаті. Що це було? Але вода якось пройшло все. А можете криху розказати історію, коли комуністи прийшли в 39-м? Що почало відбуватися тут? Комуністи прийшли, це були в 39-му, вони комуністи вже були. Вже вони туди, вже по селах кое-де такі були вже вони. А німці прийшли, то вже їх усіх деякі комуністи уничтожили. Повтекали, в Росію повтекали, котрі. А вже як вернулися, то вже тоді комуністи всі знов стали збиратися. А так, були ще, ще я така невелика була. Мій батько, вони не трогали, він не йшов до їх, ті комуністи, а німців зато вигнали. Він ні до комуністів, ні до німців, ніхто не любив цього. І вже, як прийшли, німців вигнали, прийшли русські, ну і стали всіх таких людей, тих мужчин, які підбіжать ще в армію, позабирали. Погибли на фронті многие. І мій при цьому отець погиб. А ви кажете, що ховали лошадей, коров, щоб не забрали? При німцях. При комуністах. При русских. Ну, так. При русских то... Ну, то ховали, але все одно позабирали в нас. Коник бито забрали, а покинули такого, уже кульгавого такого. Їхав якийсь командир, ноги чуть не по землі, маленький коник. А в нас такий хороший коник був. Приїхав, каже, тетенька на маму, давай махнем. І зліз зразу, він не питає, седло зняв його, на нашого повісив седла і каже, папа, поїхав. Уехал. После, як вже прийшли русские, наш отець погиб, у нас троє нас дітей було, і ще бабушка була, мамина мати. Не дали, всю землю обрізали по углах, не дали посадити. Іди в колхоз, у колхозі ніч не заробиш. Де мужчини в кого були, то ходили ночі крали, ходили у скирди десь, жита того скирди були, то обминають ночі, а днем уже у жорнах, жорна в кожного були такі, мололи в жорнах, хоч хліба, кобяк-небудь вижиті. Ну, а в нас нема кому, я найстарша з 34-го года. З 36-го брат був, з 38-го сестра ще, і бабушка старая. Мама каже, як пойдемо в колхоз, то повмираємо з голоду. Уже осенью, то вже по кількість грам там на той трудодень дадуть. А що там? Ой. Ну, і вже пішли. Я ще було, мусить, мені 16 років. Пішла на турзавод робити, у Куплін тут був. Тяжела робота така, скрепер, це тяжкі. За день руки всі облізуть від того скрепера. Робила, бо там по буханцю хліба давали. Дадуть буханку хліба, то вже якось принесеш, то щось хоч поїсти. А брат пішов в Слободку, от воєнний городок, пішов глину мочити, бо там домики строїли, то треба були тим мулярам подсобники. То пішов
Сестра пішла за няньку десь до когось там, воєнний городок. І ще вижити як-небудь. Мама пішла в совхоз, там давали картошку понемногу давали. Якось не повмирали з голоду. Вижили. Ой, але тяжке було життя.